У Тернополі встановили черговий рекорд. Прочитати казку тут можна з найбільшої в Україні книги. До рукотворної збірки увійшло 5 оповідок на різні теми. Про маленьку А, яка протягом дня мала такі пригоди. Вона була в цирку, потім вона бігла дорогою, її чуть машина не роздавила і її врятував ангел. А потім вона захворіла, її допомогли її друзі, які принесли багато овочів і фруктів, і вона виздоровіла. Ідея створення величезної книги прийшла до тернопільського бібліотекаря Ірини Мацко. Жінка вже тривалий час пише казки для дітей. Цього разу вирішила зробити для них ще й книжку. Так сталося, що я знайшла такі великі картонні листи і запропонувала створити разом з дітьми, з бібліотекарями, створити таку книгу. Тут є картон і буквально ручна прошивка. І, в принципі, все. Все виконано вручну, тобто вона повністю рукотворна книга. Потім ми вписували, я вписувала власноручно цей текст. Книгу ми створювали всі 9 місяців. У книгу вписали казки 5 тернопільських авторів. Допомагали в підготовці збірки не лише колеги пані Ірини, а й ті, кому адресоване видання. Учням кількох шкіл Тернополя доручили намалювати ілюстрації до тої чи іншої казки. Обкладинку оформив керівник місцевої художньої школи. В результаті вийшла повноцінна книга чималих розмірів. Один листок 90 сантиметрів на метр. В розвороті вона є 1,80 на метр. І як зараз відомо вже, це є найбільша рукотворна книга України, яка буде відзначена рекордом. Рекорд зафіксують уже восени, повідомила Ірина Мацко. Для цього в Тернопіль завітають представники Національного реєстру рекордів України. А поки що найбільша рукотворна книга зберігається в центральній дитячій бібліотеці нашого міста, що на масиві «Дружба».